Стартувало засідання виконкому Хуської міської ради з обговорення питань літнього оздоровлення. Двотижневе оздоровлення у таборах при школах вже завершилось. На черзі відпочинок за їх межами. Путівки закуплені. Говорили під час зібрання і про шкільний ярмарок, який традиційно відбудеться в останній місяць літа. У нас вже четвертий рік поспіль окремі підприємці просять, щоб провести цю ярмарку не в межах нашого ринку одного чи другого, а це недалеко від центральної площі, і тут рішення прийнято з 1 серпня по 5 вересня дозволити їм провести шкільний ярмарок, але зобов'язання дотримання благоустрою, порядку. Розмістять шкільний ярмарок на вулиці Поперечній в центрі міста. Однак діятиме він не 3 місяці, як просять підприємці, а тижнів 5. На початку серпня стартує продаж шкільного приладдя і завершитись має у перших числах вересня. Не оминули увагою члени міськвиконкому і питання реконструкції стадіону «Карпати». У ході проведення робіт виникли й додаткові видатки, що теж потребують коштів. Відтак проект коригували. Оскільки в ході роботи у нас виникли додаткові потреби на зрошення нашого центрального футбольного поля, бо в першому проєкті воно не було, реконструкція центрального в'їзду. Після коригування бюджету, сьогодні ми його передаємо вже на кінцеву експертизу, вартість робіт збільшилася на порядка більше ще на 8 мільйонів. Мова йшла і про спортивну залу, яка знаходиться в адміністративному корпусі стадіону. Члени виконкому відзначили, що вона замала для проведення змагань із вболівальниками. Змагання важкої атлетики, боротьби, а змагання гандбола, змагання волейбола можна ще проводити. А вже навіть волейбола змагання, тому що десь люди хочуть подивитися, зала для того, щоб дивилися люди, як проходять змагання. Там нереально просто. Такий зал зробили, тому що не було місця. Ймовірно, що таке зауваження врахують проєктанти. Затвердили на засіданні кілька рішень щодо ремонтів доріг та тротуарів, а також окремих вуличних мереж. Порушили земельні питання, присвоїли поштові адреси та й не тільки. Проєкт рішення про затвердження переліку зелених зон, скверів, парків та квітників, що передаються ТП «Реклама Хуст», ТП «Дозвіл», ТП «Стадіон Карпати», Хуського краєзнавчого музею для утримання та догляду. Затвердити перелік зелених зон. Все мається на увазі по косу трави. Надали дозволи гастролерам на проведення у Хусті циркових вистав та Хуському деканату Мукачівської греко-католицької єпархії на проведення фестивалю духовної пісні. Ішла мова і про покращення матеріально-технічної бази окремих міських шкіл, інфраструктури та благоустрою міста. Крім того, скасували члени виконавчого комітету ради попередньо прийняте ними рішення щодо заборони продажу на теренах Хуста саме пива та слабоалкогольних напоїв після 22-ї години. Зобов'язав їх у цьому антимонопольний комітет України Закарпаття. Карпатське обласне територіальне відділення. В листопаді місяці було прийнято рішення заборона спиртного після 10-ї і з 10-ї ранку години. Значить, підприємці, які торгують пивом, оскаржили наше рішення в антимонопольний комітет. Є рішення антимонопольного комітету, де ми, скажімо, трошки підвищили свої повноваження, порушили. І зараз на сьогоднішньому виконкомі ми його задовільнили, рішення антимонопольного комітету, і прийняли рішення про скасування у тій частині по продажу пива у наших закладах міста Хуста. Тобто алкоголь досі заборонено продавати у Хусті у нічний час, а от пиво та слабоалкогольні напої знову дозволено.